Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні Таро відповідають на глобальні питання. Глобальні питання нашого світу взагалі. Глобальні питання Землі. Людство і планета Земля. Про що хочуть поговорити? Багато людей знаходяться в ілюзіях, що вони йдуть вірним шляхом. Це, їм так легше, тому що це приносить їм спокій такий, знаєте, душі, задоволення навіть. Тобто вони в цьому живуть в цьому саме тому, що вони не хочуть відчувати неспокій, не хочуть відчувати щось таке, що буде засмучувати їх. Це люди, які намагаються жити, без якоїсь, тобто безсвідомо, несвідомо. Начебто їм так легше. Не думати про це блок. А чому? Що таке легше? Що тут нам хочуть сказати? Зараз. Багато людей живуть минулим, саме минулим. Тобто це і дає їм таку вуаль, вони не бачать теперішнього часу, вони дивляться або хочуть зазирнути в майбутнє, але його там немає ще. Як би ми туди не зазирали, так, навіть там за допомогою Таро його немає ще, воно не існує тут і зараз, в цьому моменті. В цьому моменті існує тільки тут, тепер. Тут і тепер ці карти 5 лежать, тут і тепер ти знаходишся, тут і тепер ти, натиснувши на це відео, дивишся і слухаєш саме тут і зараз якесь слово моє. Минулого немає. Вже немає. Але дуже багато людей чомусь хочуть жити саме минулим. Це начебто їх заспокоює, знаєте. Ага. Оця клітка, в якій вони знаходяться, тут вони свідомо просто зашивають себе в цю клітку, бо так їм спокійніше. Там далі, там якась глибина, там, де невідома яка глибина. І там, коли плаваєш, то там ти не знаєш, наскільки глибоко. Тому, знаходячись в помірному такому стані, так, їм так легше, цим людям. Добре. Добре, є такі люди, є така категорія людей. А що ще? Що ще? Але є таке щось інше, що дуже хоче вирватися з цієї клітки, що дуже хоче за ці грати стати і подивитися, що там. А є вже ті люди, які зайшли за цю клітку і знають, що там, в цій темряві. Так спокійніше, звичайно. Так тут нагодують, дадуть щось. А там в темряві невідомо що. Так, добре, і що нам ще потрібно тут знати? Ні, але правда вона є. Правда вона існує. Це як прям в фільмі «Матриця», щось схоже. Правда вона існує, і ця правда, вона все-таки вийде зовні, коли потрібно буде Всесвіт сприймати таким, який він є. Хоча, дійсно, це буде відбуватися тільки тоді, коли кожен з нас, перебуваючи, наприклад, навіть в умовах дуже жорстких, набуває своєї сили.
Кожен з нас. Але я тут не для того, щоб спасати, напевно, кожного. Тобто, що таке спасати кожного? Це коли намагаєшся довести свою точку зору. Це неправильно. Потрібно максимально сказати, максимально зробити, максимально. А там вже що буде? Роби все, що можеш, і будь-що буде. Пам'ятаєте? Тоді минуле тоді буде нам опорою. Ми беремо той досвід, який взяли з собою для того, щоб скористатися тут в теперішньому, для того, щоб будувати майбутнє. Ну добре, до чого це все? До чого це все? Так, з'являється, як знаєте, якийсь імпульс. Тут вісник якийсь. Добре, вісник. Що це за вісник? Вісник приходу. Добра. От тут жінка йде, це, знаєте, як добро якесь. Ага, яка... Бачите, ця карта, подивіться на неї, будь ласка, тут знаки, бачите, які? 1, 2, 3. І це все карта диявола, 15-й старший аркан. Подивіться, будь ласка, ще раз на ці знаки. Я ці карти, там просто смерті людей, які зовсім фізично, ну, фізичні смерті людей, які не зовсім ні в чому не винні. Вісник. Зараз подивимося, до чого тут все. Прискорення йде, буде прискорення. Щоб добро перемогло, потрібно, щоб зло проявилося. І тоді буде прискорення. Коли зло проявляється, воно дає сили міцніше стати тим добру, так? Тобто людям, які свідомі зараз. Диявол сам вказує, що є темрява. Він сам говорить, він попереджає, що там темрява, не йди. Або якщо йдеш, то май силу. Силу не начепити на себе оці знаки. Тут хтось хоче стати зіркою, використовуючи чиїсь життя дітей, старих, молодих, на свою користь. Для того, щоб виграти, щоб стати зіркою. Буде прискорення. Що це за прискорення? Що це за прискорення? Ух ти. Тут прискорення, коли буде звернено увагу на те, на того, на кого була покладена оця лапа. Я навіть назвала, знаєте, що в краба, оця клішня така. Темряви. Тут буде рятуватися. Хто це буде рятувати землю? Ну, тут щось нове.
Нове йде, нове з новим досвідом. Це новий досвід якийсь. Людина, яка несе новий досвід, буде послана. Він як врятує. Тут може бути просто віяння якесь таке нове. Що це за нове віяння? Жінка. Не сама по собі жінка, а якась жінка, а жінка, взагалі жінка на планеті Земля, як символ жінки, як сама жінка, яка поки що не видно її. Жінка, як усвідомлена особа, вона сильніша навіть за чоловіка, звичайно. І вона буде давати нове потомство, яке буде по-іншому думати. А чоловік? Ага. Цю жінку не лякають вже, просто нічого вже не лякає. Тут жінка, яка пройшла певний шлях життя, яке її зробило сильнішою. Тому тут ще говорять, що ситуація з жалюгідним зовні, але жорстким всередині. Тут чоловіча, начебто, так, якийсь чоловік. Закінчиться. А чому? Тому що тут, начебто, говорить про те, що жінка і комфорт. Начебто, Всесвіту набридло, що жінка не в комфорті. Добре, це цікава розмова пішла. Тут багато чого залежить саме від жіночої енергії нашої дівчата. Не просто так саме жінка хоче більше так на розвиток націлена, розвиток особистості як такої, так, ці енергопрактики. На цьому буде триматися. Але їй важко, бо від неї щось приховують, я бачу. Їй доведеться триматися буквально на якійсь грані. А що приховують від неї? Це велика робота, творча робота. А що від неї приховують? Добре. О, тут якийсь буквально скарб, шанс, щось таке значне, якусь таку відповідь. Що приховують? Що вона не просто на словах ми можемо говорити, жінка найсильніша, але вона дійсно найсильніша, вона просто всесвіт. Жінка – це юніверсум, це і початок, і кінець всьому. Вона дає початок. Звичайно, це можна на словах багато говорити, але тут саме значення таке набуває дуже серйозне, ця постать жіноча. Бо в неї енергетика, вона інша, вона, звичайно, відрізняється. Начебто жінки і чоловіки – це зовсім як різні створіння. Вчитель. Жінка-вчитель. Угу. Дивіться, тут іде уклін більше на жіночу, все-таки, на розвиток жінки зараз у Всесвіті, так, на землі. Саме жінці дають перевагу, і на жінку полягає вся як
увага вищих сил для того, щоб вона буквально врятувала Всесвіт. Тут якесь поновлення буде. Вона, коли жінка починає вчити, не вчитися, ну, тобто вона вчиться, там було, і якщо вона починає вчити, це зовсім інше. У нас взагалі так прийнято, так, що вчить, я не про школу кажу, це зовсім інші моменти, там просто жінки, тому що чоловіки не хочуть за такі маленькі гроші працювати. Але я про інше, коли жінка навчає як наставник, як провідник, це дуже радує вищі сили. Вони цю радість, звичайно, транслюють тут, на землі, коли жінка починає навчати. Угу. Звичайно, їй важко. Дивіться, тут говорять про те, що її начебто як все-таки і закривають зараз від того, наскільки вона сильна. Тому що якщо є все-таки чоловіки, так, справжні чоловіки, а є, по цій карті мені говорять, що з чим буде покінчено завдяки жінці сильній. Це чоловіки, які все-таки жорсткі, аб'юзери, просто ті, які розпалюють, якщо на масивному рівні, то це розпалюють війни. Чоловіки, які в сім'ях, наприклад, якщо брати сім'ю, як таку все-таки одиницю, там теж аб'юз, бійки і так далі. Тобто таких чоловіків буде, не хочеться сказати погане слово, але тут просто немає їх, бачите? Знищено. Їх не буде, просто не буде. Поки що силу імператриці, жінки як такої, вищі сили приховують від таких чоловіків. Але вона і сама має таку хитрість свою силу ховати. Далі, коли нам говорили про цей стан, вона саме навчає, вона веде, вона наставниця. Тут іде, знаєте, як по цій двіжці, тут іде як боротьба чоловіка і жінки, так? Тобто вона начебто не повинна бути вчителем там людства, вона не повинна керувати. Тут є оця домінанта. Але дивіться, тут зовсім не про емансипацію, зовсім ні. Тут щось таке цікаве, коли вона жіноча і коли вона може просто спасти Всесвіт. Коли вона може навчати як жінка. Бо тут боротьба саме не з тими справжніми чоловіками, так? А це все-таки йде боротьба ось цією категорією чоловіків, про яку тут говорили. Аб'юзер там, наприклад, на світовому рівні, аб'юзер на рівні країни, аб'юзер на рівні сім'ї, аб'юзер все. Жінка може навчати якось так дивно. Тут знову по цій карті вона навчає не навчаючи, мудро, не навчаючи, проговорюючи, начебто говорячи з словами вищих сил, знаєте. Через неї говорить небо. Так мені йде, дівчата. Вона дає саме якийсь новий напрям людства. Новий напрям людства. Якась нова категорія жінок. І тут ще йде місяць. Ага. Тут бачите як? І розкриття жіночності, це просто сила, коли розкриття буде повне, тобто коли буде повний місяць. Чому взагалі у жінки на повний місяць вони сильніші? Мені зараз, знаєте, що йде? Якщо всі жінки України, коли буде повний місяць, вони подумають про те, що Україна переможе, вона перемагає або перемогла, вона перемогла. Розумієте? Це просто якось так іде. Дивіться, тут саме про те, що сила жінки, вона розкривається, стає більшою і більшою. Тут
тільки про місяць сам собі, який змінюється кожного місяця, так, а про керуючу силу, і не керуючу, зараз я скажу, підтримуючу силу для жінки. Ну, це вже нова, бачиш, вона вирощує цю таку всесвітню так, красуню, яка може віщати, і віщаючи щось головне таке, вона міняє повністю світ. Це не можливо як одна якась жінка, так, а можливо як просто жінка нового покоління. Тут чомусь вищі сили говорять про жінку і жінку нового покоління. То раніше говорили там нове покоління індіго, кристалеві, а тут взагалі жінка, саме жінка. Бо вищі сили вже заморилися дивитися на цей весь безлад. Бачите, тут свастика, і свастика СССРівська, і про те, що коли людина просто, ну як гинуть люди вбивають за гроші і так далі, для того, щоб стати зіркою. Ось це все-таки, ну, в цій карті воно як диявольська. Сам диявол просто дивується, що це робиться із Всесвітом. І зараз вищі сили покладають велику надію на жінку, яка спасе. Тобто на жіночу енергетику, яка спасе. По-перше, зараз в нас йде така категорія імператриць, які будуть вирощувати жінок нового покоління. Деякі вже з'являються, тобто деякі вже з'явилися, деякі вже народилися. Але вони ще будуть і будуть народжуватися. Це нове покоління, вони будуть інші трішечки, начебто нічим не відрізняються. Тут сімка, пам'ятаєте, так? Вони навчені вже, мають досвід цієї імператриці, плюс своє. Тобто це якісь нові душі, зовсім нові душі. Сила цієї жінки, цих жінок, так, вони значно... Тобто вони вже є, вони водні, бачите, водні і земні. Це не про знаки зодіаку, це щось таке стихійне, коли вона має опору, коріння якесь, так? Тобто вона пам'ятає буквально до останнього, до першого там прояву на землі своєї душі, і знає там останні, які будуть. А водна, тому що є оці припливи, відливи, і вона бере під контроль рухи, рухи місяця. Ну тут начебто щось таке більш глобальніше. Так, це нам говорять, що будуть саморобні такі жінки, які будуть займатися магією. Тобто тут серед цих дуже багато, до речі, таких, які самі себе зробили начебто. Але я тут бачу якусь таку негативну енергетику. Ну, не негативно, агресивна, я б так сказала, агресивна. Тому що від них теж будуть походити, дивіться, ну тут просто карти самі собі говорять, від них агресивна, але не негативна. Тобто, тобто відьми, які не родові, а тут які самі навчилися, передаючи теж знання в покоління. В них в таких жорстких будуть, тобто тут імператриця і тут земна йде така енергетика, якщо брати мати, дочка, так, але в глобальному, так, розумінні. Тут же показують мечову даму, так, яка сама себе зробила, яка знає, що і як, за чим вона замкнула всі свої почуття в металеву броню і робить себе сама, так, помагу, здобуває навички самостійно, так. Тут тобто не зупиняється ні перед чим, і вона досягає професіоналізму.
тут від них походять саме дочки води, тобто ніжні, які мають хитрість таку жіночу, ласку, і в них є свій такий шарм, який надає їм змогу перемагати це якраз зло. Тобто тут взагалі, бачите, оця діагональ якраз про це і говорить. Так, добре. Угу. А з них, до речі, теж, бачиш, як стало, дуже хороші вчителі будуть, як такі, тому що тут така, знаєте, жіноча мудрість, яка начебто і не віщає, нічого не розказує, але вона вже навчає. Ну, тобто вона не намагається когось навчити, вона просто говорить, так, і вона вже навчає. Ну, звичайно, лягає ця карта сюди. Чому? Тому що саме такі жорсткі чоловіки дуже полюбляють таких ніжних і приємних жінок, які начебто, ну, з ними маніпуляція проходить тільки на раз. Ні. Тут їх будуть зупиняти. Чому? Тому що зупиняти вищі сили, звичайно, не будуть давати енергетику цим, кого їх зупиняють, тобто чоловіків, так, чоловічу енергетику, жорстку чоловічу енергетику, яка направлена на те, щоб знищити саме це покоління. Їх будуть зупиняти, тобто вищі сили намагаються всіма силами допомогти, показати шлях. Так, угу. А чому конфлікт такий виникає, я бачу? Угу. А в цьому конфлікті буде як вириватися істина назовні. І що? Знову, ну, жіноча енергетика йде, просто потужня якась. Ці карти самі попросилися сюди, на цей розклад. А тут дуже багато жіночих таких карт. Вони щось хотіли просто мені сказати. Ну, вищі сили через ці карти. Вогонь, іскра, тобто жінка-іскра народжується тоді, коли хоче, коли світові потрібна, і це все одночасно, коли світові потрібна ясність, енергія така сонця, прориву. Вона буде братися, вона буде приймати як воїн навіть, воїн світла, яка теж в боротьбі проти такого зла. Імператор. В якому? Угу. Чоловік, який досягає успіху в парі. Угу. Будуть процвітати. Тому нові душі, які народжуються, тобто тут же перевтілення буде душі, правильно, навіть зла, вона перевтілюється. Чому конфлікт і прорив? Видно, вищим силам це стає. Ну, тобто кожного видно, так? Кожне зло видно. В наступному чоловіки отакі саме, тут начебто проявлені як зло, так, вони будуть вже в іншому амплуа, вони будуть як імператори, які досягають успіху в парі, але тільки в парі. Тобто вони не зможуть жити без правильної жінки, вони не зможуть жити без того, щоб жінка не любила їх. А як зробити так, щоб вона правильно любила і давала їм? Звичайно, як поливати правильно, добрива давати, так, ресурс. Тобто він дає ресурс. Ну, це вже класні такі, правда, я думаю, дівчатам багатьом відгукуються. Коли є ресурс, так, у чоловіка, він досягає успіху в парі з жінкою. Завдяки цьому ресурсу, звичайно, вона наповнюється, так, і дає йому енергетику перемоги. Добре. Дійсно, перемога.
Жертва. Чому жертва? Начебто. Угу. Це начебто останній раз дають шанс цій душі, яка проявляється з злої, так, в імператора, який хоче досягати успіху. Це як останній раз, начебто. Останній раз душа проявляється. А чому так? А чому такий страх? Енергії багато. Розрушення. Тут руйнування таке йде. Так, я буду посувати отак, щоб нам видно було все рівно. Так. Мені оцей конфлікт цікавий. Чому тут якась... Якщо буде підвішений стан у цього чоловіка, його руйнує жінка вогняна. Ось. Чому? Тому що їй страх, тобто вона робить йому такий страх. Чому? Тому що їй страшно без розвитку. Ось так. Тобто хороший страх проти поганого страху. В неї стільки енергії, вона просто може зруйнувати своєю енергетикою такого короля. Тому у Всесвіті, начебто, знаєте, є правильні пари, так, правильні пари для Всесвіту, тобто для вищих сил, які формуючись, роблять правильну тенденцію розвитку. Так. Ну що, щось іще, можливо, мається нам сказати. Так. Категорія чоловіків. Угу. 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 Тобто керують світом, знаєте, які можуть керувати, дозволено з чоловічої статі, дозволено керувати. Чоловіки, дорогенькі, тільки без образ. Чому? Тому що тут сама якась тенденція. Енергетично жінка сильніша, а чоловік фізично сильніший. Тому йому не дозволяється проявляти оцю злу силу фізичну проти жінки. Тому зараз Всесвіт вирівнює ці позиції саме енергетично. Так, і зараз говорять про... Це відступ такий був. Зараз говорять про категорію, так, категорію чоловічої статі, там, де пентакли, так, тобто чоловік землі. Тут батько землі йде. Стабільні, стійкі до коливань, взагалі якихось кризових. Вони мають ресурс, вони можуть цей ресурс давати жінці. Вони можуть керувати долею, тобто їм начебто надано це. Але при нагоді, бачиш, воно одразу стоїть таке обмеження. При нагоді, якщо він заграється, то його обмежують. Я бачу, що обмеження ставлять чомусь на чоловічій фізичній силі проти жінки. І тут не просто так, саме павучиха, правда ж? Я думаю, що багато хто і біологію не знаючи, розуміє, про що тут мова. Так. Так. Ще одна категорія чоловіків. Дивись, просто пари роблять і все. Карти сьогодні просто ворожать тільки так. Ще одна вимальовується пара, як ти бачиш. Вимальовується пара жезловий, так, вогню. Це не жезловий, це водний. Дівчата. Супер, тоді зрозуміло. Дочка повітря. Так, вона така більш як чітка, трішки жорстка навіть. І тут водний король. Водний король. Чому дається водному королю така жорстка? Щоб він
Ага, чомусь в них, начебто, категорія або в такий, ну, напрям розвитку діти, вони стають, ну, тобто на домінуючу позицію жінки. Так. Тобто водні не можуть змінити, трансформувати мечову. Не можуть. Тому така пара. Їм дається оцей розвиток, рух. Далі. Угу. Тут просто всі карти йдуть саме мечові, так? Тобто, ну, повітряні. Тобто він як просто, як той, який є біологічно батьком, але все рівно тут якась така домінація йде на жіночій металевій стихії. Тобто тут, і саме бачиш, тут син. Окей, і що цей вид? При правильному вихованні, це покоління дітей, так? Це покоління дітей, воно стає вже водним. Ага, ось чому. До речі, тут, напевно, як не дуже і правильне виховання, коли мечова жінка дає тобто мечове потім. Угу, бачу. Я тут відчуваю ось що. Що все ідеально в цьому світові неможливо просто бути. І бувають такі моменти, коли, коли є зло, є добро. Тобто тут все рівно буде баланс, завжди буде баланс. І завжди буде оцей постійний, поступовий рух і поступовий розвиток. В цьому є якась дивна гармонія. Ось, будь ласка. І мати землі, дивна гармонія. Все рівно все вертається в землю. І сама мати земля, це там, де ми знаходимося, вона намагається зараз нам буквально сказати, що це водний елемент. Там, де стикається, бачиш, вода, це вісімка, так, коли саме з постійності, тобто вода, так, і залізо, вони не можуть контактувати настільки, щоб давати якийсь результат, тобто якийсь хімічний елемент, так, тобто вони не контактують. Але на цьому стику народжується, і бачиш, тут другий старший аркан, народжується відьма. Це якраз дитя трансформації. Відьма – це дитя трансформації. Вона несе цю стабільність і одночасно так, землі, стабільність землі і вогонь, який в атмосфері, там, де люди. Але вона як одна, вона приречена бути одною. Тут для неї пари начебто немає.
Ну, такі категорії, така цікавий сьогодні розклад. Філософський. Прикольний напрям. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що були тут, прослухали тут, на цьому каналі український контент. Дуже хочу, що, якщо тобі подобається, підтримати це лайком, коментарем. Коментар, будь ласка, це дуже любить YouTube і тоді розуміє, що цей контент він потрібен. Дуже хочу, щоб український контент просувався на просторах YouTube. Якщо якомога більше. Чому? Тому що чим більше буде українського контенту, тим Ютубу буде простіше ці алгоритми підлаштовувати саме під українську мову. Ось так. Дякую. Все рівно дякую тобі за те, що ти прослухала до кінця, спочатку до самого кінця. Це теж любить Ютуб. Поставила лайк, написала, можливо, коментар. Ось, і підписалася на канал. Це мене надихає на нові відео, на нові класні відео. Є інші канали в описі до цього відео. Дякую тобі за все. До побачення.